Koloski su birali. Голод був 32-33 року. Голод був. Ну, а як же не був? Голод. А чого він був? Коли був? Сиділи. Да. Батвину їли. І тієї собирали, ліпи цвіта терли. І разну чепуху оту по городах. А не було ж нічого. Даже в лісі грушечки не було на лісі, на сівочки. Так той год був страшний. І який це год був? Не було ж, хліба не було, як і не бачили. А що було, у нас не розкулачували. А людей розкулькував, як виметали, навіть греблі, зривали, жменями собирали, да, забирали. Це в Добротові, так? А як? Коней позабирали тоді, корови різали. То дітей кидав, ті доділи малих. Це в Добротові було таке, да? Ну тут не було, а чутно було, що таке робиться. Mm. А в селі в Добротові не було, понятно. А ну, скільки у вас сім'я була? Скільки сім'я? Дядько вмер з голоду. Дядько вмер? У Добротові, да? А як прізвище? У нас у сім'ї ніхто не вмер. А прізвище дядька як? А дядько як? Фамілія дядька? Ну, дядько рідний, батько брат. Так як звати його? Звати як? Хто Семен. Це? Семен. Семен. А батька, дівоча ваша? Власенко Семен. Дівоча ваша? Власенко і дівоча, так. Да. Це значить Власенко Семен помер з голоду. Ну, це да? Такий, що вам ще розказати? Гірко розказувати. А допомагав колхоз людям вижити? Сусіди вмерли з голоду. Сусіди вмерли? А як? А скільки чоловік? Яка була зима, що не можна було викопати ямки, як були по три дні. А хто ж би трусяться в кожного руки? Хто викопає ямку? Усі покотом лежать. Страшний голод. А в сусіди скільки чоловік померло? А сусіди тут? А сусіди? Чи хто вмер тут? Хто? А це ж дядько Семен умер тоді. Туточки. Хто ще? Діти вмерли. У Калаби, мо хто? Чи? У Калаби теж є. Дядь той вмер. Мальчик, брат, батько. Так качало дітей по двоє, по троє. В одну їдек, так вже у школу ходив хлопець, а других дівчинка менша. Так теж поклали вдвоє. В одну могилу поклали, в одну ямку. І скільки дітей? Оце багато. Ну, навіть купили. Тут вже було багато дворів, це вже повимирали вже все. А хіба це добро, з добра, он, дзьоб на шиї. Он як наробилося, голі воз ходили, по лісах їздили. А тоді війна знову копи, копали, ну, Паїловку їздили. Ой, багато пережилося. А то, бабо, у голод це вам було скільки? 10 років було вам у голодов. Мені тоді було 12. 12, ну, ще раз, Лявенко Ганна Степанівна, 23-го року народження. Було... І дівоче прізвище? Власенко. Власенко. Так і діти, вже, щоб ті, як везли із колхозу. Од млина там якось здавили макухи, як везли, як Господь, як йшло, як от самої медниці. На, отак на рачки лазили, отак діти слідом. А там, що там твої макухи розділить? Макуху везли. Макуха. Сон збили, де оце макуха, що то продають час корова. А то збивають і зйомуть. Так вони по дорозі шукали. Да? Ну, так слідом за возом вже бігли, кудись. А тоді покиди, яка там макуха. А чого голод був? Чого, не було нічого їсти? Бабо, чого голод був? Чого? Чи не врожай був, чи може... Того, що не було
нічого не розсоронеш. Посіяли там щось, як хіба там. Для нас воно було. А для кого? Ми ж старці. Не рожай був. Я ж кажу вам, що навіть і лісівочки у лісі не найдеш груші. А що? Що на полі вродило, так позабирали. А як же, государство. Позабирало, государство. Це ж вам государство. Хоче розказувати. Було страшне діло. Нема хужого, як голод. Гірка доля. Та повинка ябкувалися, коли пухли, глазили. Ой, беда, беда, у нас сені великої не було. А оце я за брат на війні поїм. А то в когось по п'ятеро дітей. Усі лежали по куту. Попробуйте прогодувати. Що їм дасть? Як мати сама плаче. А це ж. А баба тоді на у колхозі баба робила. Баба. Баба? У колхозі була. А де? А де? Баба це мати? Да, матір на мати. Матір на мати. Ну, її мати, моя баба. Батько у колхозі був, ми пішли. Не зразу у колхоз пішли. Потім що заставляли, да ходять, а тоді знов було таке, що не було не одіть по столі на лапці. Бабуся, і треба кудись, і знову посилають кудись, треба на роботу жити. А воно ж мокро, і страшне. Страшна беда була. Гірка, гірка, та його спомінати страшно. Цікаво. Що не врожай, а що ще повигребали все. Страшне. Дякуємо вам. Я розказував вам, а не чуєш нічого. Ми ще запишемо на відеокамеру. Значить, це у нас було 27 березня 2008 року. Лявенка, опитували Лявенко, Ганну Степанівну, 1923 року народження. Село Доброта, Кролевецького району. Так, все, дякуємо. Як і хочу. Так, ще раз, село Добротова. Сьогодні 27 березня 2008 року. Алёша. І у нас розказує бабила Ганна Васильівна 1925 року народження. Алёша був. Значить, голод був, да? А як? Голод 32-го року. І що ви не тривали? І що ви? Ну от як ви виживали, діти, оце в цей період? Це 32-й рік, да? Ото сонечка догодувала. Так а чого батько не годував? Батько вмер. Помер до голоду? А ви ж кажете, він воював. Як і воював? Тоді воював. З 17-го года. А, понятно. Так він помер до голоду чи після голоду? То... Батько помер до голоду чи після голоду? До голоду. До голоду. А мати коли померла? І мати тоді вмерла. До голоду чи під час голоду? До голоду. А діти живі, всі вижили? Ваша сестра вижила. Вигодувала всіх дітей? Ото сестра. Соня. Ну всі залишилися живі діти після голоду? 8 год. А не чує. Вісім залишилось. Мені було 8, господи. А дітей скільки було? У кого? У вашій сім'ї. Не одного. Тільки у вас не було. А ваших братів і сестер, ви ж кажете, сім'ї. Як я пописала. Ні, так вас перепитують, усі вижили чи хто помер під час Голодомору? Всі вижили? Усі. Усі? Ото Сонька. Погодувала. Ні, ну Сонька вас годувала, а діти всі видержали, так? Да? Поняв. Розуміло. Ну, а що їли? Що їли? Щавель один чи ще? Ви кажете щавель, а ще щось їли?
А чорки знає. А колхоз допомагав вам? Вашій сім'ї допомагав колхоз? Що? Колхоз допомагав? А я знаю, що він в Пумчині. Ну, допомагали вам вижити хто-небудь? Допомагав? Зараз і думаю, а пожди. А той був. Що головою був? Так він помагав, да? Кого? Помагав, допомагав вам? А я знаю. Іди сюди. А то у бабі голові не варити. Ну, треба, щоб ви розказали. Ви розкажіть період оцей. А люди вмирали від голоду в селі Добротово? А як вони, о, Господи, потрібно їсти просили. По двору. Ну це чужі люди, не з Добротова, да? Просили їсти, не з Добротова. Так, дівчата, йдіть помагайте, я не можу вас питати нічого. Я не знаю. Вона на вас дивиться, просить. Ну спитайте, помирали люди в себе в селі Добротова? А в селі Добротова під час Голодомору помирали оце, хто тут по сусідству? По двору. Хто? А я знаю. Лежали чи що? Ну чужі, не з села добре. Ні, не з села, вона така проходила мимо якісь. Мені 7 років було. Ну, треба, щоб я сказала своїми словами. Випитати. Чужі люди помирали, так? Ага. Лежали під заборами. Мертві. Ну, правильно, ви ще були маленькі ж. А багато лежало людей? Ну, помирало. Що? Багато помирало на вулиці? А як? Ну, скільки ви бачили? У тебе є діти, отакі, 7 років. Угу. Так воно бачила чи ні? А, понятно. Ну добре, дякуємо вам. Дякуємо.